Опозиції зараз нічого не треба робити. Вони зараз вилізли на пальму і чекають, коли пропливе труп демократичної коаліції. І автори цього чудового сюжету, які сидять в цій залі, вони це робили у 2004 і 2005 році. Це вже все було в українській історії. Тільки цей раз це не вийде. І я певен в тому, що кожен відповідальний член коаліції усвідомлює про те, що сценарій, який напрацювали в Москві, а реалізовують окремі політичні сили в місті Києві, щодо дострокових парламентських виборів, щодо розвалу парламентської коаліції і знищення як прозахідного уряду, так і прозахідної коаліції, так і прозахідного президента, буде провалений і ніколи не буде реалізований завдяки нашій єдності.